ще попрошу вас прокоментувати наступну новину. Вона наробила певного галасу. І в соцмережах, в тому числі, 10 кілометрів відділяють Збройні сили України від Херсона, від окупованого Херсона. І ми маємо відеозвернення захисників, які пообіцяли, що скоро прийдуть його звільняти. Давайте подивимось, що ж записали захисники. Хочу звернутися до мешканців Херсону. Ми вже близько, 10 кілометрів від Херсону. Тому чекайте на нас, друзі. Ми обов'язково будемо. Тримайтеся. Все буде Україна. Слава ЗСУ. Скажіть, будь ласка, я впевнений, що ви пам'ятаєте ці розмови, яким там місяця, там півтора чи місяць, коли казали, що ось незабаром вже Херсон не те, що навіть ми звільнимо, а росіяни звідти самі підуть. Ну, зараз ми маємо успіх, так, ми 10 кілометрів від окупованого Херсону. Що думаєте з цього приводу? Це так, безумовно, успіх, але в даному випадку я більше говорив би про зменшення загрози нанесення ударів по Миколаєву, аніж штурму Херсону. Треба розуміти, що противник укріплюється в цьому місті. Треба розуміти, що там просто колосальна кількість цивільних мешканців, і противник, власне, використовує їх як живий щит. Треба розуміти, що ведення вуличних боїв є одним з найскладніших видів бойових дій. І тому нам слід дуже серйозно підготуватися або навіть розглянути дійсно питання, щоб примусити противника залишити місто, не завдаючи шкоди ні мирним жителям, ні інфраструктурі, ні будівлям цього міста. Тому що ми бачимо, до яких пекельних наслідків приводять бойові дії у містах, таких як Маріуполь, таких як Сєвєродонецьк, Пасна, Новотошківський і десятки інших міст. Тому, зважаючи на те, ми маємо бути послідовними, але виключно обережними, розуміючи, на яку небезпеку ми можемо наразити наше цивільне населення у цих містах, які є заручниками російських окупантів на сьогоднішній день. Скажіть, в нас є потужності, чи, можливо, в планах в нас з'являться такі потужності, оскільки, ну, як на мене, тут не треба бути особливим Нострадамусом, щоб передбачити, що росіяни в Херсоні будуть робити приблизно те ж саме, що робили і в Донецьку, тобто ставити свої там гармати, міномети просто посеред дворів цивільних. Чи навчились ми викарчовувати ось цю гидоту з наших міст? Ви знаєте, це дуже складно. Ми поки що не мали достатньої кількості сил та засобів для того, щоб наносити таке точкове ураження. Натомість сьогодні ситуація виглядає більш оптимістично, навіть з огляду на те, що насиченість наших військ безпілотниками є значно вищою порівняно з 2014 роком. Чи гарантує це повне звільнення, тільки використання безпілотників? Ні, не гарантує. Треба розуміти, що воно може завдати великої шкоди противнику. Натомість без просування піхоти говорити про остаточне звільнення наших міст неможливо. Тобто ми максимально можемо нанести ураження, але все одно піхота буде вирішувати остаточні питання на полі бою. Скажіть, ви припускаєте можливість або може назвати умови, за яких росіяни, наприклад, просто самі вийдуть з Херсона. Пам'ятаєте, тоді казали, що розташування географічне Херсона, воно там один міст, так, і можна швидко потрапити в оточення в тому числі, і тоді, мовляв, ніхто там не буде особливо окопуватись, самі підуть росіяни, маю на увазі, з Херсона. Що думаєте? Знаєте, з цим дуже важко, тому що ми фактично можемо притиснути росіян до берегової лінії Дніпра, натомість вони так само це передбачають, і вже неодноразово звучало в новинах, що росіяни створюють вже третю лінію оборони, тобто вони готуються до такого розвитку подій. Натомість, безперечно, якщо вони фактично позбавляться можливості регулярно отримувати підкріплення, нову зброю, боєприпаси, матеріальні засоби, то вони змушені будуть залишити місто.
І на це, власне, робиться той розрахунок. І для цього нам потрібні сили та засоби, які мають вражати противника не на нашому березі, не на правому березі Дніпра, власне, в Херсоні, а на більш віддалених дистанціях для того, щоб таким, знаєте, комбінованим і тиском, і нанесенням ударів позбавити противника можливості оборонятися і примусити його залишити місто з мінімальними втратами щодо інфраструктури і населення. Фронт. Політика. Економіка. Життя. Найголовніші новини та гострі теми тижня. Щонеділі 20:30. Ютуб-канал «Україна-24».